Державне агентство лісових ресурсів України представляє. В минулому році Держлісагентство впровадило відкриті аукціони із продажу деревини, які вивели галузь на європейський рівень. Цим унеможливили економічні зловживання та в повному обсязі забезпечили сировиною вітчизняні деревообробні підприємства. Наразі представники галузі докладають максимум зусиль задля запровадження електронного обліку деревини, адже він унеможливлює обіг деревини, отриманої злочинним шляхом. В першу чергу хотів би відмітити, що дякуючи в першу чергу президенту України, уряду нашої країни, нам вдалося показати такі гарні показники і фінансової, і господарської діяльності лісової галузі України. Ну, в першу чергу, це звичайно, що запрацював ринковий абсолютно механізм, який працює в усьому світі, це біржові торги, де реалізується деревина. Звичайно, що це дало зовсім інший рівень цін, за рахунок чого збільшилась реалізація на 1 400 000 000 гривень наших підприємств. І вона склала 5 мільярдів гривень в цьому році. Якщо ми порівняємо, це на 1 400 000 більше, ніж в 2010 році. Звичайно, від цього збільшилась і заробітна платня, збільшились і видатки в усі рівні бюджетів. Крім того, про зростання виробничих показників деревообробної галузі свідчать і статистичні дані Держкомстату, за якими галузь продемонструвала зростання на 10,6% у порівнянні з минулим роком. В минулому році були відновлені аукціони. Тобто два роки не було, в минулому році знову. 2007-2008 рік були аукціони, 2009-2010 не було аукціонів, і в минулому році знову запрацювали аукціони. Ну, по крайній мірі, ми зараз забезпечені сировиною. Більше, ніж, наприклад, якось там весь час було важкувато, весь час був дефіцит, з цим пов'язано, не знаю толком. Але на сьогоднішній день, за цей час, ми на аукціонах ми отримали об'єм сировини, зате піднялась ціна. Я би хотів сказати, що в цьому році ми виконали ці доручення і завдання, які перед нами ставив президент нашої країни, уряд, а в першу чергу це забезпечення вітчизняного товаровиробника деревиною. І зараз ми маємо по крупним, потужним нашим деревообробним флагманам, підприємствам, маємо, вони мають запасів деревини наперед на 2 місяці. Щоби і надалі темпи розвитку галузі зростали, вітчизняні товаровиробники та Держлісагентство підписали меморандум про співпрацю. Такий крок за роки незалежності України лісники та деревообробники зробили вперше. І, як бачимо, це дало хороші результати. З агентством сьогодні в тісному контакті. Ми співпрацюємо по багатьох питаннях і відпрацьовуємо ті виклики, які у нас є, не так все просто. Дві таких великих галузі, ви ж розумієте, що завжди є проблеми. Але дякуючи, так сказати, взаєморозумінню, що ті проблеми потрібно вирішувати, їх потрібно вирішувати раді того, щоб економіка держави працювала і платити податки, і людям давати робочі місця, ми це, як основний теза нашого співробітництва. Співпрацею із лісівниками задоволені і деревообробники. Вони розуміють, що разом вирішувати проблеми легше. В цілому, обидві сторони зацікавлені у позитивному результаті. І підписаний раніше меморандум про взаєморозуміння і співпрацю забезпечив конструктивний розвиток як лісової галузі, так і деревообробної, меблевої і целюлозно-паперової. Відтепер, щоб обговорити актуальні проблеми деревообробної промисловості і знайти шляхи їх вирішення, експерти раз на місяць збираються за круглим столом. Вдалий тандем поліпшив інвестиційний клімат у державі, забезпечив створення усіх умов для використання наявних вітчизняних лісових ресурсів. Вони потрібні для виготовлення продукції підприємствами лісопромислового комплексу України. До кінця 2012 року запустимо реалізацію і пересування необробленої деревини, так як робиться у розвинутих країнах Європи, з електронними чіпами, що повністю
зробить неможливим незаконні рубки і незаконне пересування деревини по нашій країні. І звичайно, що це буде контролюватися, і якщо ми побачимо, що десь є деревина в необробленому вигляді і там нема чіпа, то звичайно, що ця деревина придбана незаконним шляхом. І тому, звичайно, ми дуже уйдемо від дуже великих проблем і знов витягнемо із тіні ті оборудки, які зараз, на жаль, існують. У Держлісагентстві розуміють, що господарювати за європейськими мірками можливо тільки тоді, коли галузь запрацює по-новому. А це, в першу чергу, контроль за пересуванням деревини. Відкриті аукціони, на яких можна придбати сировину для деревообробної галузі. За вилучені від торгів кошти розвивати інфраструктуру та покращувати матеріальну базу вітчизняних лісових господарств. Вони от зараз ми дуже такі тісні контакти ведемо по цьому, відпрацьовується нове положення про торги. І тут різні інтереси в кожного, в принципі. Але ми теж тут знайшли порозуміння по основних положеннях, щоб зберегти лісову галузь і дати їй можливість розвиватися, не перетягувати канат на деревообробників. І навпаки, лісова галузь розуміє, що повинна розвиватися деревообробна меблева промисловість. І в цьому плані є повне розуміння голови комітету, пана Сивця. Як показав минулий рік, відновлені відкриті торги деревини стали гарною передумовою для процвітання деревообробної галузі. Нещодавно такі аукціони по реалізації необробленої сировини стартували по всіх регіонах України. Одним із перших аукціони провели у Сумській області. Тут підприємці змогли придбати необхідну деревину на другий квартал 2012 року. За сировиною для виробництва до Сум з'їхалися підприємці з усіх регіонів держави. Наше акціонерне товариство займається виробництвом струганого шпону. Воно в більшості орієнтоване на експорт, і по великому рахунку ми купуємо самі цінні породи дерева, деревини дуба та ясеня. У нас підприємство вже працює 14-й рік. На ринку готових ізділів ми производимо дерев'яні євровокна по європейським технологіям, ну, наряду з цим пластмасові ізділля, теж окна пластмасові, алюмінієві конструкції фасадної системи. Ну, тобто у нас якби закритий повністю цикл производства. Загалом до Сумської біржі з'їхались більше сотні покупців. Усі в один голос переконують, що такі торги надзвичайно потрібні, оскільки допомагають не тільки закупити необхідний об'єм якісної сировини, а й ефективно вести господарство. Вообще здорово, что торги есть, потому что можно планировать бизнес. Вот сегодня мы выиграем на 3 месяца. Я спокоен, что 3 месяца мы с работой. Ранее аукционы, то прозора процедура закупили деревни. Вот. И добре, что они проходят. Значит, не треба домовлятися напряму із підприємствами, купляються просто ті ресурси, які виставляють лісогосподарські підприємства. Окрім цього, відкриті торги формують і ціну на лісогосподарську продукцію у кожному регіоні України. Через це корисні не тільки підприємцям, а й в першу чергу і лісівникам. Оскільки за допомогою аукціонів вони можуть підняти ціну на свою продукцію, а також збільшити реалізацію. Ми постійно участвуємо в біржових торгах. Це способствує нашій роботі, увеличує ціну лісопродукції, звісно, і реализация увеличивается. Есть гарантия в том, что у нас постоянные покупатели, постоянные клиенты. Мы можем более планомерно спланировать свою работу. Биржевые аукционы проводят щоквартально. Взяти участь у торгах мають змогу всі охочі підприємці та лісові господарства України. Для цього потрібно лише пройти зазначені законодавством процедури. Лісгоспи мають надати дані про кількість деревини, які ті планують реалізувати, а покупцям, крім реєстрації, потрібно ще сплатити 5% від вартості того об'єму сировини, який планують придбати. Після цього і проводять прозорі аукціони. Раніше ми торги проводили самостійно, але вони проводились не зовсім організовано і, я б сказав, спонтанно. На сьогодні аукціонні торги проводяться згідно наказу номер 42. Участь у біржових торгах
аукціонних торгах біржових проводять лісгоспи. Щодо самої біржі, то вона відповідає всім вимогам. Вона має досвід роботи більше 5 років, знову ж вона має свій зал прекрасний. От, і має всі засоби інформації. Це спрощує роботу, це задовольняє як продавців лісгоспів, так і покупців, які приходять для того, щоб придбати нашу деревину. Родина Кислих має свій сімейний бізнес. Вони виготовляють дерев'яні євровікна. А на такі торги Віктор Миколайович приїхав придбати сировину для свого підприємства. Нині вже 16 років Віктор Кислий разом із сином займаються виготовленням дерев'яних євровікон. Окрім цього, на підприємстві виробляють дерев'яні двері, ліжка, сходи і навіть підлогу. За цей час, переконує чоловік, уже зробили чимало. На протязі цих років у нас були і хуже, і лучше. Кожний раз і постійно робота в нас була. Театр юного зрителя ми зробили двері по замовленням. Робимо на Сумбут двері, ті поручні, ну, що замовляють. Підприємство Віктора Миколайовича використовує близько 400 кубометрів деревини на рік. Нині воно повністю забезпечене сировиною. Через це, уже весною, коли побільшає замовлень, підприємство планує запрацювати на повну потужність. Загалом у Сумській області заготовляють близько 700 кубометрів деревини щорічно. Майже 50% сировини відразу заявляють на аукціони. Решту використовують у власних деревообробних підприємствах, а також продають мешканцям області та іншим закладам соціальної сфери. Обсяги заготівлі деревини, вони наково обґрунтовані, невислажливі і довго тривалі. Але от рубки пов'язанням з ведення лісового господарства, вони деякі мають відхилення. І це пов'язано перш за все із стихією. Наприклад, бувають вітрували. В минулому році, наприклад, у нас трохи збільшила заготівля деревини, тому що появився такий шкідник, як типограф. І ялинові насадження були повністю йому поражені, і ми вимушені були проводити рубки соціально-санітарні. Тож, в минулому році нами було заготовлено 750 тисяч кубометрів деревини. В цьому році ми плануємо в межах 700 тисяч. Проте реалізувати усю деревину на аукціонах відразу не вдається. Через це близько 10% сировини лісгоспи зберігають на спеціальних складах. Проте тут вона надовго не залишається. У період висадки нових лісів, коли рубки практично не проводяться, лісівники продають деревину, яку зберігають на спеціально обладнаних складах. Окрім цього, серед найбільших проблем підприємці виділяють високі ціни на газ та електроенергію. Якщо в сусідній Росії газ для підприємців коштує 125 доларів, то вітчизняний виробник сплачує втричі більше. Тому на підприємствах міскують, як не витрачати великі кошти на енергоносії. У Сумській області активно взялися за впровадження енергозберігаючих установок. Для цього у лісгоспах взялися встановлювати ось такі котли, які працюють на деревині та тирсі. По всьому регіоні вже встановили 11 таких установок. У 2006-му встановили такий котел і у Лебединському лісгоспі. Котел виготовлений по італійських технологіях, працює у нас чисто на свіже розпиленій тирсі або зимнього часу. На новогодні свята, на Різдво ми беремо із складу для тирси, який накопичуємо в осінньо-літній час. Котел у нас на даний момент загружений, на повну потужність працює. Значить, в сутки спалюємо ми 4 куба щільної тирси, метрів кубічних, або 12 кубів насипної маси. Цей котел разом із ремонтом приміщення коштував лісгоспу 137 тисяч гривень. Проте вже за 2,5 роки він повністю окупився. Користі від такого нововведення хоч відбавляй, пояснюють у лісгоспі. По-перше, економія коштів. Якщо, використовуючи газ, щомісяця витрачали 70 тисяч гривень, то нині на опалення не витрачають ні копійки. Чи й мають зиск з нового котла.
оскільки до його встановлення приходилось витрачати кошти на утилізацію тирси, що залишалася після виробництва. Нині ж її зберігають у спеціально обладнаному складі, а пізніше спалюють у новенькому котлі. Цього вистачає, щоб нагріти більше 5000 квадратних метрів площі лісгоспу. Тож, за останні 3 роки нами була прийнята програма по модернізації наших котелень, які є в Сумській області. Ми перейшли на такі котли, як Крігер, це спільне виробництво України і Германії. І от 2011 рік показав, що ми кожний місяць роботи наших котлів маємо економічний ефект в межах 1 мільйона гривень. Як укріпити позиції вітчизняного виробника взялися міськувати у Держлісагентстві. Там переконують, нині Україна експортує за кордон лише ту деревину, яку не спроможні переробити деревообробні флагмани держави. Це твердолисна та хвойна сировина. Проте вирішувати проблему уже взялися. Ми зараз знаходимося разом в пошуку такого інвестора, який би побудував виробництво, де ми мали б можливості переробляти цю низькотоварну деревину. І такі перспективні проекти, вони існують. Є у нас домовленості з іншими інвесторами з інших країн. Але, на жаль, у зв'язку з цими подіями, які відбуваються зараз в світі, вони трошки призупинилися. Але як тільки будуть побудовані такі виробництва, звичайно, що взагалі у нас нічого не буде експортувати. Проте поточні труднощі в роботі галузі ніяк не вплинуть на ціну товарів. Одноголосно переконують і виробники, і в Держлісагентстві України. Співпрацю налагоджено, тому обидві сторони впевнені в хорошому результаті.